9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Майже 400 ворожих снарядів та мін випустили російські бойовики по українських позиціях на сході країни. Загалом минулої доби було 16 обстрілів, 3 бійців поранено. Окупанти били з артилерії по Новотошківському на Луганщині, а також по Лебединському і Водяному на Маріупольському напрямку. Сьогодні вночі ворог атакував у районі Катеринівки. Під час мінометного обстрілу випустив 15 мін. За даними розвідки, ворог готує загострення перед президентськими виборами. Сили операції об'єднаних сил перебувають у підвищеній боєготовності. Армійці відпрацьовують можливі сценарії розвитку подій. Як усе відбувається, бачив Руслан Смещук. Один із полігонів прифронтової зони. Тут відбуваються навчання із координації спільних дій за участю тих підрозділів та видів озброєння, які зазвичай не застосовуються на лінії фронту. Розпочати командно-штабне навчання з практичним тренуванням військових частин. Це 8-ма і 20-та загальної військової армії Збройних сил Російської Федерації. Їх військові частини знаходяться безпосередньо в безпосередній близькості вздовж державного кордону. Крім того, тренуються різноманітні підрозділи резерву. За легендою навчань, супротивник спробував прорватися на окремій ділянці фронту. Для нейтралізації загрози застосовують бронетехніку, артилерію та навіть авіацію. Щодо підготовки їх до ведення сучасного. А вже після того під прикриттям артилерії, танки та інші панцирники добивають ворога. Наразі різноманітні резервні та відведені згідно з мінськими домовленостями підрозділи перевіряє командування операції об'єднаних сил. На час проведення масштабних російських навчань і уздовж кордону, і на непідконтрольних територіях українські війська на піку швидкісного реагування. За півгодини на нашій техніці ми будемо дуже швидко, щоб відразити удар ворога. Також, за даними української розвідки, російські найманці у березні напередодні президентських виборів готуються загострити ситуацію тут на сході. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Антон Чуженко. Новини, телеканал Інтер. Сьогодні відбудеться засідання Генеральної асамблеї ООН щодо ситуації на тимчасово окупованих територіях України. По суті, вперше в історії Генасамблея розгляне це питання комплексно, з усіма нюансами. Внесення його до порядку денного ініціювала українська сторона і домагалася цього кілька років. Саме сьогодні, 20 лютого, 5-ті роковини початку збройної агресії РФ проти нашої держави. Делегацію України очолюватиме Петро Порошенко. Він виступить із промовою перед представниками держав-членів ООН. Початок засідання запланований на 17-ту за київським часом. Також сьогодні відбудуться зустрічі президента України з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутерішем та головою Генасамблеї ООН Марією Еспіносою. Чим ще хороша трибуна Генеральної асамблеї? Ну, це своєрідний баланс. Якщо Рада безпеки не спроможна із-за всім відомих причин, це вето Росії, схвалити якесь рішення, чи про миротворчу операцію, чи про будь-що інше стосовно України, то тоді має і мусить відключитися Генеральна асамблея. Це наш такий запасний майданчик, побачимо, що скажуть інші делегації, і будемо це питання тримати і надалі на контролі. Чорна дата в історії України. 5 років тому у центрі Києва силовики відкрили вогонь по активістах, які виступили проти режиму Януковича. За офіційними даними, 18-20 лютого 2014-го закинули 106 людей. Понад 1000 були поранені. Пам'ять героїв Небесної Сотні нині вшановують по всій Україні. У столиці відбудеться молебень за загиблими та пелюсткова хода, під час якої місця розстрілів майданівців посипатимуть трояндовими пелюстками. А ввечері на алеї героїв Небесної Сотні засяють спрямовані в небо промені гідності. Кількість жертв ДТП на Полтавщині зросла до 5. У лікарні помер ще один постраждалий, повідомили в ДСНС. Одна людина залишається в реанімації. Аварія сталася поблизу села Пишне в Полтавській області. Водій мікроавтобуса не впорався з кермуванням і врізався в металевий відбійник. Фольксваген виїхав за межі проїжджої частини та перекинувся.
Батьківський протест у Дніпрі. Місцеві жителі погрожують не пускати своїх дітей до школи. Кажуть, учні там дихають пліснявою. Вона в кожному класі, у коридорах і в спортзалі. А звернення до посадовців не допомагають. Чому? Дізнавалася Олена Мандалюк. Стеля вкрита пліснявою грибком, побілка облущилася. Так виглядає спортивна зала у 64-й школі. Та, незважаючи на це, уроки фізкультури проводять за розкладом. Батьки учнів скаржаться, в таких умовах діти навчаються майже рік. Іменно після фізкультури у них кашель починається. Якщо так далі буде продовжатися, то до кінця учоби, скажімо так, вони будуть ходити з аерозольними балончиками. Всі, це ненормально. Такого не повинно бути. Та спортзал – не єдине приміщення, яке роз'їло грибок. По всій школі зроблені підвісні стелі, під ними перекриття вщент вкриті пліснявою. На перерві діти бігають, дихають плісню в коридорі, на уроки фізкультури в спортзалі. І вона вже і в класах є, а в коридорі отут по всім вуглам. Директор школи проблем чи то не хоче бачити, чи то справді не бачить. Запевняє, стан класів та коридорів відповідає санітарним нормам. Щодо спортивної зали нарікає на вікна, які замінили торік. Мовляв, вони пластикові, тож не пропускають повітря і відкривати їх не можна, бо з'являться протяги. З проханням провести ремонт директорка двічі зверталася до чиновників, але відповідь отримала банальну. Питання буде розглянуто. При наявності фінансування це питання буде розглянуто обов'язково. Ми отримали відповідь. Батьки також написали десятки листів і до депутатів, і до департаменту освіти. Результат той самий. В департамент обращалися, нам прислали, що бумажку, гроші будуть виділені, буде виділено ремонт, якщо буде бюджет. Бюджет на перше полугодие не виділен на нашу школу. Ми самі звернулися до міської ради. Там кажуть, ремонт зроблять протягом року. Нині працюють над документацією. Проводяться підпроєктні роботи для того, щоб не просто побілити, покрасити, а оформити спортивні зали з учетом сучасних требувань до подобного роду поміщенням. 64-та школа знаходиться на околиці міста. Найближчий навчальний заклад за 10 кілометрів. Тож поки що вибір у батьків невеликий. Або їхні дитини її надалі навчатиметься у неприйнятних умовах, або треба буде возити її в іншу школу. Олена Мандалюк, Іван Біленко, телеканал Інтер, Дніпро. Столична міська рада планує оновити герб Києва. Для цього оголошують конкурс. Нинішній був затверджений ще 95-го року, проте виявилося, що гербів з Архангелом Михаїлом у столиці два. Геральдичні колізії вивчали мої колеги. Уже майже чверть століття герб Києва прикрашає Архангел Михаїл, щоправда, авторства двох художників – Соломенського та Куровського. Щоб урешті-решт затвердити єдину офіційну емблему столиці, оголосили конкурс. Наразі утворена робоча група, яка має поставити крапку у питанні з гербом. Наразі ми маємо ситуацію, коли використовується практично два різних герба. Потрібно визначити, який є офіційний в міської ради. Сама робоча група відкрита. Будь-хто, хто має думки з цього приводу, може до неї доєднатись. Проте історики стверджують, що герб – це історичний спадок, ідеологію якого змінити не можна. Зображення Архангела Михаїла зустрічаються на печатках київських князів і ще у домонгольські часи, а закривання Ярослава Мудрого образ святого вперше з'явився у Софії Київській. Тож нагальної потреби змінювати столичний герб фахівці не бачать. Натомість радять удосконалити наявний. Можливо, змінити іконографію потрібно було б це, да, тому що він такий промальований, не зовсім ідеальний. Але змінювати ідеологію, у мене питання. Чому це потрібно робити і взагалі з яких міркувань це виходить? Думаю, що зараз є така потреба в цьому. Просто я не бачу такої потреби. І не бачу таких от необхідностей, щоб це сісти, це зараз міняти і це все переробити. Кожен з-поміж двох сучасних гербів має свої недоліки, кажуть фахівці. Адже обидва не відповідають вимогам європейської геральдики. Знавці пропонують альтернативу. Є вже традиційне усталене зображення Архангела Михаїла. Вигадувати щось додатково, ну, скажімо так, можна, але чи варто. Річ у тім, що крім нього також є, існує як знак старовинне київського міського самоврядування, магістрату з 15-го століття, це зображення арбалету або лука. Тому, власне кажучи, можна поєднати, і були спроби, власне, поєднати Архангела Михаїла і зображення арбалета, тобто дві традиції київської символіки.
Київська міська рада спільно з Українською геральдичною асоціацією вже затвердили технічні умови конкурсу. Там наголошують, у зображенні нового столичного герба неодмінно слід зважати на історичні традиції. І запевняють, свій варіант на конкурс можуть запропонувати усі охочі. Гліб Гаврилов, Анастасія Шапаренко, Юрій Романюк та Сергій М'ясоєдов. Новини телеканал Інтер. Усесвітня спадщина ЮНЕСКО у макетах. Киянин В'ячеслав Коломієць створює дерев'яні моделі храмів за архівними свідченнями та світлинами. Більшості з цих об'єктів на території України вже не існує. Як відроджується історія, бачила Анастасія Старовойт. Свою майже ювелірну роботу В'ячеслав Іванович починав кілька років тому. Щоправда, спершу взявся за моделювання вітрильників. Каже, спробував, вийшло, але не сподобалося. Тоді зацікавився храмами. Мене зацікавила в першу чергу архітектура. И развитие от самого начала, когда 1200 век началась вот такая деревянная архитектура, я искал не те, которые уже сильно известные, а те, которые неизвестные. 80% прототипів відтворених моделей давно зруйновані. Більшість з цих храмів – кількасот років, серед них пам'ятки української архітектури та об'єкти культурної спадщини ЮНЕСКО. Більша частина досі діє на території України, а от деякі можна побачити лише на ось таких дерев'яних макетах. Інформацію для роботи чоловік шукає в архівах, книжках та інтернеті. Аби розміри і окремі елементи вийшли достовірними, треба хоча б кілька фото для розроблення креслень. Історію кожного храму уже знає в деталях. От цей храм був розрушений. В нем сняли фильм «Вий», если слышали такой, помните? А после того, как его сняли фильм «Вий», его срочно отремонтировали. А так он был полностью разрушен. Даже внутренности не осталось. Майстер розповідає, чим складніша архітектура, тим цікавіше з нею працювати. Зараз з тисяч деталей збирає модель церкви з байкового кладовища в Києві. В 1839 году эту деревянную церковь перенесли вот сюда. И она до сих пор в том виде, которая тогда стояла на Байковом кладбище. Вот она, я ее начал делать. Свої витвори умілець не розпродав, а віддав на виставку до столичної лютеранської церкви. Це надзвичайно чудесна річ, надзвичайно чудо таке, яке є в нас в місті, в Києві, в Україні. І слава Богу, що є майстри, які роблять такі макети різних церков, які є в Україні, були в Україні, які вже діють, які є нашою історичною такою спадщиною. Моделі давніх храмів зацікавили не лише киян, історики і поціновувачі з інших міст просять привезти виставку і до них. Анастасія Старовойт, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал Інтер. У Балтійському морі зіткнулися два судна. Постраждали 15 людей, екіпаж та пасажири. Чотирьох вертольотом доправили до лікарні. Аварія сталася біля німецького острова Рюген. За попередньою інформацією, швидкохідний корабель протаранив вантажний і зазнав серйозних руйнувань. Майже вся бокова частина знесена. Причину аварії наразі не встановили. Відомо лише, що під час зіткнення було хмарно і йшов дощ. Чотирьох лижників витягли живими з-під лавини у швейцарських Альпах. Один із постраждалих у критичному стані. Обвал стався напередодні на гірськолижному курорті Кран-Монтана. За словами очевидців, під товщею снігу можуть лишатися іще принаймні шестеро людей. Тому пошуки тривають. До операції залучили 240 рятувальників, поліцейських і солдатів із собаками та кілька вертольотів. Напередодні рівень загрози сходження лавини був низьким. Чому це сталося, поки що невідомо. Є два можливих сценарії. Перший – один із лижників міг, катаючись, викликати лавину. Другий – це спонтанне сходження снігу, спричинене кліматичними умовами. Виходячи з цього, ми уже визначимо, хто відповідальний, а також з'ясуємо, наскільки безпечні підйомники. Щонайменше 10 тисяч людей протестували на центральній площі Парижа проти антисемітизму. Вони тримали в руках плакати з гаслом «Досить». Вийти на захист етнічної меншини закликали понад півсотні громадських організацій, політичних партій і профспілок. У мітингу взяли участь і високопосадовці, зокрема прем'єр-міністр та два колишніх президенти. Гадаю, що антисемітські акції зараз досягли свого піку. Це те, що викликає страх і відроджує сумні спогади. Ми хочемо показати молодшому поколінню, що є інший шлях, не такий.
Я не знаю, чому вони такі лихі на євреїв. У 1944-45 вони злилися, і це триває досі. Годі вже. Ось що тут написано. Хіба ми не можемо жити щасливо? Не думаю. У Франції це неможливо. Нагадаю, невідомі осквернили понад 80 поховань на єврейському кладовищі неподалік французького Страсбурга. Вандали обмалювали надгробки свастикою та образливими написами. І це вже не перший такий випадок. Два місяці тому антисеміти так само споплюжили цвинтар в Ерлісаймі. Президент Франції Еммануель Макрон запевнив, що винних покарають. Мрієте про шевелюру, як у Трампа? Чи більше імпонує зачіска Кім Чен Іна? Абсолютно безкоштовно. Перевтілити клієнта в голову Білого Дому або лідера КНДР пропонує салон у В'єтнамі. На котрого з президентів більший попит, знає Аліса Орлова. Вам як у Трампа чи як у Кіма? У в'єтнамському Ханої місцева перукарня пропонує унікальну послугу для тих, хто не любить залишатися непоміченим. Тут будь-хто може безкоштовно перевтілитися в одного зі світових лідерів. Щоправда, вибір образів невеликий. Президент США Дональд Трамп або лідер КНДР Кім Чен Ін. Я такий щасливий із цією зачіскою, тепер усі думають, що я Кім Чен Ін. Таку послугу у перукарні запровадили з нагоди другого саміту Дональда Трампа і Кім Чен Іна, який відбудеться у В'єтнамі наприкінці лютого. Власник салону подумав, що було б дотепно зустріти лідерів у такому вигляді. Взагалі я почав це робити заради розваги, але був здивований тим, скільки людей відізвалися. Це просто приголомшливо. Коли власник усвідомив, що попит на цю послугу зростає, вирішив розгорнути рекламну кампанію. Запустив оголошення у соцмережах. А усім, хто наважиться на перевтілення, пообіцяв безкоштовно і будь-якої миті повернути колишню зачіску. Я не боюся цього яскравого помаранчевого кольору волосся, тому що власник перукарні пообіцяв потім перефарбувати мене у нормальний колір. Та чи оцінить такі рекламні трюки сам Кім Чен Ін? Питання риторичне. Адже, як відомо, лідер КНДР не особливо вміє над собою жартувати. А Північна Корея взагалі дуже чутлива до всього, що може хоч якось стосуватися гідності вищого керівництва. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. У США незабаром будуть нові космічні збройні сили. Розпорядження про їхнє створення підписав президент Дональд Трамп. Вони стримуватимуть агресію та відстоюватимуть інтереси Сполучених Штатів у космічному просторі. Захищатимуть не від нашестя прибульців, а від земних супротивників, які активно розвивають новітні технології. І в майбутньому під час криз або конфліктів можуть перешкодити США використовувати космос для власних потреб. Китай засвітився вогнями. Там напередодні відзначили свято ліхтарів – Юаньцяо. У Пекіні запалили тисячі китайських ламп і встановили світні фігури. А у стародавньому палаці Гунгун, відомому як заборонене місто, влаштували лазерне шоу. Уперше його двері відчинили для публіки вночі. Свято ліхтарів китайці відзначали ще до нашої ери. Його заснував один з імператорів на честь свого коронування. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. Його проведе Ольга Торнер. Ну, а у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.